Вже 7-й місяць росіяни намагаються захопити Україну. Ворог планував брати Київ за 3 дні, але наші нескорені міста зруйнували їхні плани. Окупанти не зуміли пройти Суми, Чернігів, Харків, Миколаїв. Сьогодні ми розкажемо про південне місто, яке не дало ворогові можливість окупувати весь південь. Це перше наше відео про місто-герой Миколаїв. До війни це був промисловий гігант з великою кількістю портів та заводів. Його населення становило майже 500 000 осіб, але зараз лишилось близько третини. Миколаїв славився своєю військовою історією, та і зараз тут служать одні з кращих військових бригад в Україні. Миколаївська 36-та бригада захищала Маріуполь, а славетна 79-ка і зараз тримає оборону на Донбасі. Миколаїв хоч і не вважався туристичним центром, адже найбільше туристів приїжджало до Одеси, та насправді і тут було на що подивитись. Відомий на всю Україну Миколаївський зоопарк. Тут можна було побачити тигрів, левів, слонів, бегемотів, білих ведмедів і інших представників фауни. До війни там було до 500 видів тварин, майже половина з яких занесена в Червону книгу. Також в Миколаєві є дитяче місто Казка. Тут є замок, атракціони, персонажі з казок, автодром, корабель і сонячний годинник. Миколаїв відомий тим, що майже все місто омивається 2 річками. Як наслідок, ви могли побачити сучасний яхт-клуб, в якому стоять не лише спортивні яхти, а й зіграти на баскетбольному майданчику, або ж просто прогулятись по гарній набережній. Неподалік від яхт-клубу знаходиться інша туристична точка – сучасний 8-й причал. Після розпаду СРСР ним ніхто не займався і будівля потрохи розсипалась, але за декілька років до війни один з миколаївських бізнесменів відбудував фасад будівлі і зробив зручну пішохідну зону на набережній. До війни там проводились різні танцювальні конкурси та проходили політичні дебати, але після початку повномасштабної війни росіяни обстріляли зоопарк та пошкодили інші туристичні місця. Останній форпост вільної Європи, так жартома називають місцеві своє місто. І дійсно, на початку війни Миколаїв не здався і прийняв дуже складний бій з агресором. Тоді наші захисники зуміли відбити ворога від околиць міста. На цій карті можна побачити, як росіяни заходили на територію аеродрому та займали декілька вулиць Тернівки, одного з мікрорайонів міста. Під час битви під Миколаєвом колона окупантів вирушила до Вознесенська, ймовірно, щоб обійти обласний центр і направити війська в Южноукраїнську АЕС і на Одесу. Також росіяни стали форсувати річку Південний Буг неподалік від обласного центру, щоб спробувати взяти Миколаїв в кільце. Але Миколаївський регіон виявився не по зубам окупантам. Під Вознесенськом росіяни програли. Про битву під цим населеним пунктом писали Wall Street Journal та інші провідні ЗМІ Заходу. Форсувати Буг їм також не вдалося. ЗСУ вправно відпрацьовували по ворожій переправі і техніці, що не дало росіянам перейти річку. Тоді в кінці березня, на початку квітня, ворог відступив в Херсонську область, але частина Миколаївщини, а саме Снігурівка і села навколо неї, досі під окупацією. Та Миколаїв продовжує боротись понині. Підпишись, пошир відео і розкажи друзям про незламне південне місто. Після того, як Миколаївська область і його обласний центр дали відсіч ворогові, росіяни вирішили помститися тим, що вміють – знищувати цивільну інфраструктуру і вбивати мирних громадян. З початку війни в Миколаївській області було понад 500 повітряних тривог, а за масштабом руйнувань Миколаїв займає 3-те місце. З 24 лютого росіяни знищили повністю та частково пошкодили 6536 житлових будинків, 67 медичних закладів, 332 навчальних закладів, 149 закладів культури, 122 промислових підприємств, 1572 об'єктів життєзабезпечення і ще 1338 інших невійськових об'єктів.
Серед 332 пошкоджених окупантами навчальних закладів 3 університети, деякі знищені вщент, інші постраждали трохи менше. Росіяни аргументували такі обстріли тим, що в них жили солдати ЗСУ і зберігалась техніка. Але зрозуміло, що окупанти просто хотіли знищити освітні заклади, адже мислять на рівні або моє, або нічиє. Росіяни обстрілюють місто крилатими ракетами, касетними снарядами. Також вони атакують реактивною артилерією і навіть пристосували протиповітряні ракети С-300 для обстрілу міста. В незламному Миколаєві окупанти знищили обласну державну адміністрацію, тоді померло 38 людей, і вбили українського бізнесмена, власника компанії Нібулон Олексія Вадатурського. Загалом з початку повномасштабної війни у Миколаєві загинуло понад 132 людини. В області вороги стирають з лиця землі цілі села. В Миколаївському та Баштанському районах ворог знищив не один десяток сіл, які знаходяться на лінії розмежування. Там або взагалі ніхто не живе, або лишаються на свій страх і ризик декілька десятків людей. Невідомо, чи буде хтось там жити навіть після війни, адже відбудовувати просто нема що. Все доведеться будувати наново. Також ворог руйнує природу області. Розташувавши свою артилерію на Кінбурнській косі, росіяни обстрілюють Очаків. Через часті запуски снарядів на косі загоряється трава, руйнується як флора, так і фауна заповідника. Як наслідок, однією дією ворог руйнує приморське місто і нищить природній заповідник. Миколаївцям доводиться платити дуже високу ціну за оборону України. Постійні обстріли міста призводять до частих жертв серед мирного населення. Нещодавно під час повномасштабного обстрілу міста померло 2 людини, 22 людини отримали поранення. Росіяни неодноразово влучали в автобусні зупинки, магазини і супермаркети. Останнього разу, коли ворог обстріляв зупинку, померло 8 осіб. І це лише один обстріл, всього подібних було сотні. На гасіння пожеж від вибухів приїжджають пожежники, але ворог повторно стріляє в ту ж саму точку, вбиваючи наших рятувальників. Російські виродки рівняють мирний Миколаїв з землею, бо провалили свої намагання його захопити. Можливо, росіяни надіялися, що в місті їх чекатимуть з хлібом та сіллю. Однак замість цього миколаївці організували тероборону, волонтерять для ЗСУ і показують справжній козацький дух. Миколаїв став на захист себе і всієї України. Якби місто-герой Миколаїв здався, то ми могли б втратити весь південь. Що таке Миколаїв? Це місто старої імперської архітектури, прямих вулиць, що дуже зручно для туристів, і місто на 2 річках, що робить Миколаївську набережну однією з найдовших в Європі. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. Ось тут ви можете дізнатись про 2 інших незламних міста – Маріуполь і Херсон.